Доброго всім дня. Я хочу всіх привітати з великою радістю відкриттям Сорочинського ярмарку. Це дуже велика подія для Полтавщини, для всієї країни. Наша Полтавщина славиться культурною спадщиною, різноманітністю культури, різних колективів, які ми можемо побачити тут. А народ наш український працьовитості. Тут ми можемо і побачити здобутки. Всім я бажаю здоров'я і всім бажаю мирного неба над головою. Дякую.